Значить, відносно Криму ми зараз переживаємо дуже важкий період. Це для нас випробування. Якщо подивитися на цю подію з вірою, а так ми повинні дивитися на своє життя, ми переживаємо такий час випробування. Чому це Бог допускає? Не знаємо. Мабуть, майбутнє це покаже. Напевно, ми повинні робити все, щоб там була зареєстрована церква. Католицька церква. Інакше ми не зможемо там офіційно працювати від 1 січня 2015 року. Тому що до цього моменту ще функціонує українське там право, і за цим правом ми можемо виконувати свої обов'язки як священик, і єпископ і так далі. Натомість потім повинна бути реєстрація. І зараз нова влада вимагає, щоб це була реєстрація згідно російського права. І, власне, тут ми це будемо вирішувати на конференції, як це робити правильно, щоб було зроблено правильно. Но не хочеться, щоб пропало це добро, яке було до цих пір зроблено на цих землях. Просто там є люди, які вірять в Бога. І римокатолики, і греко-католики, і треба їх огорнути душпастирською опікою, не можна їх покинути. Я думаю, що Україна зрозуміє, що ми шукаємо такого рішення, щоб було якнайкращим для всіх сторін. І треба просто нам довірити, як єпископам, що ми хочемо добра і спасіння тих людей. Не можна покинути тих людей, тому що вони там мають свої сім'ї, своїх дітей, хоча деякі виїхали, бо їм там просто не відповідали ці нові умови, чи просто втратили роботу, виїхали в Україну. Натомість ті, що залишилися, їх не можна перед усім засуджувати, що вони там є. Тому що вони там мають своє майно, свій дім, свою сім'ю. Часом є це змішані родини, подружжя, тобто українсько-російські, ще українсько-татарські чи ще інше. І їм нікуди дітись. Так що дуже ми просимо, як римокатоліки і греко-католіки з Криму, про молитву, щоб Господь Бог допоміг, щоб Дух Святий натхнув нас, як правильно вирішити цю проблему, щоб знайти таку форму реєстрації тих парафій, щоб ми там могли далі продовжувати душпастирську працю і евангелізацію. Чинних парафій римсько-католицьких, де постійно живуть священики, було 7. Натомість таких доїзних пунктів, де теж збираються люди, було 10. Натомість греко-католицьких парафій хіба 5, і таких, що є священики. Ну, це треба їх вже питати, там, скільки мають тих доїзних пунктів. Ні? Факт є, що десь було біля 1000 вірних в Криму. Зараз скільки залишилося, не знаємо. Теж є такий факт, що в Сімферополі, наприклад, є група студентів з Африки, з Індії, англомовних, для яких правиться літургія, служба Божа в кожну неділю чи свято, урочистість на англійській мові, тому що вони там вивчають медицину. Якщо їх десь біля 100 осіб, якщо там не буде священиків, ну то тоді, на жаль, вони залишаться теж без душпастиря. І треба сказати, що зараз влада відказує в продовженні віз для іноземних священиків, сестер, черниць. І поки, сказали, не будуть зареєстровані офіційні структури церкви згідно нового закону російського, не будемо продовжувати віз. І також сказали, що якщо ми, скажімо, будемо реєструвати церкву, вони допоможуть в тому, щоб
щоб навіть і священик із України приїжджав, і з Польщі, чи з інших країн, але треба, щоб була та реєстрація.